18 метрів довжиною – це капітально відремонтований тролейбус, який прийшов до Запоріжжя з Європи. Зараз він вже готовий до роботи. Першим керувати новим транспортним засобом буде водій Олексій Дячко. Перед тим, як взятися за кермо, чоловік пройшов тренування. Каже, попри великі габарити, транспорт досить комфортний. Конструкція з гибким з'єднанням, вона, скажімо так, дозволяє тут подруливающие задние колеса, она позволяет проходить очень комфортно повороты троллейбусу. Вот. По габариту, конечно, да, нужно заранее рассчитывать подъезд к остановкам, но это дело привычки. Крім того, тролейбус оснащений кондиціонерами і системою опалення, а ще він може вмістити до 200 пасажирів. 120 чоловік, у нього повна вмістимість. Ну, понятно. Нормально, нічого. А якщо більше буде, нічого? Ні, ні, ні. На пузо не сядь? Ні. Проте головна перевага цього тролейбуса – наявність дизельного двигуна. Це дає змогу не зупиняти рух навіть при несправності контактної мережі або при її цілковитій відсутності. Є дизельна секція, дизель-генератор, який в випадку, якщо там десь обрив буде, або треба переїхати, об'їхати якийсь затор, він може завести дизельний двигатель, об'їхати і спокійно поїхати далі по маршруту, по контактній сіті. Міський голова Володимир Буряк зазначив, у Запоріжжі триває програма з оновлення комунального транспорту. Не зупиняється закупівля великих автобусів, збір трамвайних вагонів власного виробництва та капітальний ремонт старих трамваїв. Велику увагу місто приділило оновленню тролейбусного парку. Цьогоріч обласний центр отримав 5 тролейбусів з автономним ходом. Вони вже працюють на маршрутах. Також придбано 9 європейських тролейбусів, 2 з яких вже прибули у місто. Вони відремонтовані. Вони капітально відремонтовані. Я вже неодноразово казав про те, що ці трамваї послужать ще, чи тролейбуси послужать ще 10-15, може більше років, без великих капітальних вкладень в їхній ремонт. Сьогодні ми отримали вже два тролейбуси з країн Європи на сьогоднішній день. Вони капітально відремонтовані, вони вже окрашені у наші, як кажуть, кольори. Крім того, у планах придбання електробусів у рамках співпраці з Європейським інвестиційним банком і за рахунок так званих зелених інвестицій. Хотілося б, щоб в наступному році ці всі кошти надійшли до міста Запоріжжя. От, якщо брати по кількості, я вже сказав, це 26 електробусів по співробітництву з Європейським інвестиційним банком і 12 електробусів – це по зеленим інвестиціям, які на сьогоднішній день також повний пакет документів, узгодження – це все є. Тому є така надія, що місто Запоріжжя стане першим містом в Україні, в якому будуть курсувати по маршрутам електробуси. Вже від сьогодні перший євротролейбус курсуватиме на третьому маршруті, який сполучає 4-й Південний із вулицею Піщаною, що у Дніпровському районі. А от другий такий тільки готується до роботи у місті. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z.